Хитрий Трамп і великодержавний Маск. Що планується на інавгурацію 20 січня? Якщо до виборів Трамп регулярно казав про 24 години, за які він завершить війну, минулі вибори, і вже ні про які 24 години він не говорить. Володимир Зеленський в інтерв'ю українському радіо на запитання, чи ставив Трамп вимогу щодо переговорів із Росією, сказав, зокрема, так. Ми незалежна країна, з нами риторика «сідай і слухай» не працює. А тут американський мільярдер Ілон Маск перепостив ці слова і написав, що у Зеленського дивовижне почуття гумору. Я б зараз не займався конспірологією вигадуванням, що це означає. Якщо б були якісь вимоги Трампа до Зеленського, про які знає Маск, якщо б почали вже обговорювати якісь конкретні речі, тоді я думаю, що це з'явилося. Витоки про це. Це жанр не тільки нашої, але й американської політики. Нагадаю, дуже суперечливу і неоднозначну історію, яка і досі залишається з питанням. Чи була розмова між Трампом і Путіним 7 листопада? Чутки про неї з'явилися у Washington Post, явно з подачі штаба Трампа, а в Кремлі це спростували. Щодо присутності Маска під час розмови Зеленського і Трампа, ця присутність підтверджується. Але я просто нагадаю, 6 листопада Трамп весь день був у оточенні різних людей. Маск зараз входить до близького оточення Трампа. І розмови, я думаю, не тільки із Зеленським, а й з багатьма іншими закордонними лідерами, можливо, і Сі Цзіньпіном, а також відбулися в присутності різних людей. Бо 6 і 7 листопада відбувалося привітання Трампа. І тому я не думаю, що під час розмови Трампа і Зеленського обговорювалися якісь серйозні речі. Можливо, обидва політики згадали про своє знайомство, про попередні зустрічі. Були привітання в першу чергу, але були сигнали, як треба рухатися далі, що може далі відбуватися. Трамп, до прикладу, міг сказати: «Я хочу припинити війну, я сподіваюся, що ви готові до переговорів» і так далі. Ну і Зеленський теж сказав: «Ми не проти переговорів, але, можливо, сказав і про наші позиції на цих майбутніх переговорах». Але розмова, я не думаю, була аж дуже змістовна з точки зору переговорів. Тому присутність Маска не означає, що він брав участь у розмові. Я ще на одну річ зверну увагу. От дивіться. Якщо до виборів Трамп регулярно казав про ті славнозвісні 24 години, за які він завершить війну. Ну от, минули вибори. І що? Жодного разу він про ні про які 24 години не говорить вже. Більше того, він десь двічі всього згадав бажання завершити війну. І то, перший раз, коли вибори завершилися, він сказав, що хоче закінчити всі війни, не тільки війну в Україні. А от коли був святковий вечір в його маєтку, він сказав, що його дуже непокоїть війна в Україні. Він хоче її завершити, але жодних подробиць, жодної конкретики він не казав. Ці витоки про різні плани, мирні ініціативи відбуваються від його радників, помічників та людей з оточення. Сам Трамп нічого не говорить. Взагалі, Трамп не такий простий, як багатьом здається. Він хитрий. Він зараз, я думаю, що він і очікує. Трамп обіцяв, що як тільки переможе на виборах, не буде чекати, відразу зателефонує Путіну і Зеленському і розпочне переговори. Ну, такі плани були. І джерела в штабі Трампа повідомляли, що вони хочуть швидко розпочати переговори і домовитися ще до 20 січня, дня інавгурації. Але декілька днів тому прес-секретар Трампа сказала, що Трамп хоче посадити Росію і Україну за стіл переговорів саме 20 січня, в день інавгурації. Зверніть увагу, не до, а вже в день інавгурації. Тому я думаю, що на сьогодні ще чіткого плану і чіткої стратегії, коли і як починати переговори про завершення війни, у Трампа ще немає. Трамп ще не визначився, хто буде займатися переговорами, тому тут питань поки більше, ніж відповідей. Ну, а Маск – це окрема історія. Те, що написав Маск про Зеленського – це просто відвертий тролінг. Такий іронічний тролінг. Маск давно висловлюється на тему війни між Росією і Україною. Позиція Маска мінялася. На початку війни він нас підтримував, ми пам'ятаємо, як старлінки надавали. Але потім було багато дуже критичних заяв.
іноді проросійських, іноді критичних щодо України. Він не приховував, що прихильник завершення війни, причому на умовах, які не дуже прийнятні для України. Те, що Маск відреагував на інтерв'ю Зеленського, це означає, що він стежить за тим, що каже Зеленський. Відреагував Маск, скажімо, відверто по-великодержавницьки. До речі, є ще люди з більш негативною позицією щодо нас. Наприклад, син Трампа, Дональд Трамп-молодший. Він ще критичніше може висловлюватися щодо України. І зв'язки з Росією у нього є. В оточенні Маска точно є люди, які формують його критичне ставлення до України і позитивне ставлення до Росії. Це теж проблема. Але ця його іронія така, великодержавницька. Зверхнє ставлення, мовляв, ти можеш собі думати все, що хочеш, а вирішувати будемо ми. От я вам скажу, така позиція проявляється і з боку деяких людей в адміністрації Байдена. І те, що вони насправді теж хотіли переговорів з Російською Федерацією і обрали таку стратегію, що лише шкоду почала робити Україні за останній рік, а не сприяли нам. Тому ситуація дуже неоднозначна, я би сказав, непроста. Але нам треба буде демонструвати американцям не маску і готовність до переговорів, до пошуку компромісу і принциповість одночасно, що не може бути переговорів без України. Чому Зеленський про це сказав? Це не тому, що у нього там якась прихована дискусія з Маском. Це тому, що Росія хоче, щоб були переговори лише між США і Росією, між умовно Путіним і Трампом, або між їхніми уповноваженими представниками. Щоб вони між собою домовилися, а нас лише поставили до відома, що ось ми домовилися, а ви маєте виконати. Ні. Переговори мають бути з Україною також. Друзі, а я нагадаю, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану. Це на ваш розсуд. І якщо ви ще не підписані на наш канал, то саме час це зробити прямо зараз.